Молодший лейтенант Дмитро Охотенко нещодавно повернувся із зони АТО. Каже, обирав професію за прикладом батька. Сподівається, що і його маленький син буде таким, як він. Приймав участь в антитерористической операції, коли у мене родився син. Це було щастя, радість. Тобто син – наслідник. Перше впечатлення, ну, на мене похож, звісно. Сложніше всього там. Це розстояння між рідними і мною, між моєю сім'єю. Разом із Дмитром пройшли фронти та блокпости зони АТО чимало хлопців, які попри свій молодий вік проявили себе справжніми воїнами – сміливими, міцними та непохитними. Звільняли Слов'янськ, Краматорськ, Червоний Лиман, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Обороняли блокпости під Луганськом, Маріуполем, Мар'їнкою, Костянтинівкою, Кураховим, Волновахою. Хтось вже повернувся, хтось ще у зоні АТО. Та найважчим боєм називають таке сумнозвісне звільнення Лисичанська. Були в Лисичанську спокійним командиром, генерал-майором Радієвським. Заходили освобождать город, попали в засаду, как это всем известно. Ну, бойцы наши не растерялись, никто не повернулся, не убежал, все стояли до конца, ушли только по приказу. То есть, конечно, тяжело видеть ранения, тяжело видеть погибших товарищей, но те, кто остался в строю, я думаю, с честью выполнили, и все заслуживают, скажем так, благодарности или почет от нашей Родины. Личный состав с поставленной задачей справился на оценку отлично. Это уже не первый их выезд. Все люди готовы, подготовлены и готовы выполнять задачу, которую перед нами стоят. В начале сентября подразделение вернулось после двухмесячного пребывания в зоне проведения террористической операции на территории Донецкой области. Мы выполняли задания. Это в таких городах, как Мариуполь, Волноваха и в Курахово. Сейчас подразделения после возвращения отдохнули и занимаются плановой подготовкой и готовы выйти на охрану общественного порядка в городе Кривий Рог во все районы города. Серед тих сміливців і молодий солдат Євген, який попри поранення вирішив таки підписати контракт і залишитися на службі. Понравилась эта работа, понравилось защищать страну. Я считаю, это должен делать каждый, кто может. У меня есть такая возможность, я решил поступить так. В планах на будущее хочется создать семью. Жить в спокойной стране, в надежде, что скоро кончится война, и дальше работать, жить. Такі вони наші молоді армійці, завзяті, палко залюблені у свою країну, віддані друзям та побратимам. Нині у таких, як вони, особлива потреба. Нарешті в Україні зрозуміли, що будь-яка держава без професійної армії беззахисна, вважає полковник Олександр Голяков. Каже, у нас достатньо бойових офіцерів, які знають свою справу та можуть навчити молодих. Саме головне качество любого воєнного, любого українського воєнного – це високе чувство патріотизму. Война на Востоке показала, что без этого основного качества просто невозможно воевать. Потому что за успех любой войны зависит от морального духа тех людей, которые воюют. Есть просто два таких признака, без которых нельзя ни построить армию, нельзя ни выиграть ни любой войны. Это первое. Это напряженная борьба, военная борьба. И второе – железная дисциплина. Железная военная дисциплина. Із дисципліною в підрозділі проблем немає, а тренування постійні. Нині хлопці готуються до спеціальних тактичних занять, де відпрацьовуватимуть дії та маневри при загостреній ситуації у населених пунктах. Уроки війни мають бути засвоєні досконало, аби більше трагедій не ставалося. Криворізькі захисники про це обов'язково подбають.